неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі – 45-55-02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Розрити по-живому. На гарячу лінію народного контролю звернулась мешканка Дрогобича, вулиці Лесі Українки. Жінка поскаржилась на діяльність Дрогобицького водоканалу, працівники якого залишили після своєї роботи гори, болота та понівечене подвір'я. Проблема в тому, що Дрогобицький водоканал проводив ремонтні роботи, як сьогодні вже виявилось на прес-конференції, без дозволів, в силу того, що це треба було зробити оперативно. І, на жаль, ніхто ще до сьогоднішнього дня не ліквідував, тобто не відновив благоустрій після цих робіт. Звичайно, що тут благоустрій не був облаштований нормально, хоч це і міська територія. Пані Олена вже зверталась і в міську раду, і до керівництва самого водоканалу. Проте все, що отримала, це папери із незрозумілими поясненнями. Зараз хоче, щоб комунальники бодай повернули те, що було до їхнього ремонту. Тут хоча б, щоб рейдер проїхав і, чи як називається та машина, я не знаю, щоб втрамбувати, щоб не місилося оце болото під час дощу. Тому що це є жовта глина, і воно все це. Тому що це все, що тут зроблено, це облаштовано за кошти приватних осіб. Пані Олена разом із журналістами народного контролю звернулась до голови Дрогобицького водоканалу Романа Шагали із запитанням, чому його працівники з такою халатністю ставляться до своїх обов'язків і коли територію, де тривав ремонт, приведуть до ладу. Пан Шагала виправдовується. Документів, які намагалась одержати дрогобичанка, в його відомстві просто немає. Тому вона і отримала таку відповідь. Такі документи, які би мали статус проектних погоджувальних робіт, що ви хотіли бачити, в даному факту бути не могло. Знаєте, тому що це виконувалося силами підприємства, не генеральним підрядником, який би за це мав заробити гроші. Проте чиновник таки визнав, його підлеглі допустили помилки в роботі. Він пообіцяв узяти ситуацію під свій контроль і усунути усі незручності, пов'язані із проведенням ремонтних робіт. Ми звідтиля вже зафрахтували на контролі, ми заасфальтуємо той тротуарчик, який ми вам пошкодили. Журналісти народного контролю стежитимуть за тим, як розгортатимуться події у цій справі. Про результат повідомимо наших глядачів вже у наступних випусках програми. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45-55-02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиж, народний контроль, Дрогобичина.